Так. І у нас вже є наша гостя, наша співведуча дорогенька, прекрасна, чудова віщунка. Дуже в неї загадкове ім'я. Я впевнена, ви ніколи не бачили цю жіночку. Сербіна Зіркова у нас у студії. Так. Вітаємо, аплодисменти. Доброго ранку. Дякую, що запросили. Сьогодні я буду вам пояснювати за гороскоп. Я зараз вам поясню за гороскоп. Так, значить, дивіться, що нам на сьогодні підготували зірки. Значить, зірки підготували перш за все, щоб все, у всіх все буде добре. По-перше, у вас, Катінка, буде сьогодні добре. Ви сьогодні дуже гарно виглядаєте. Правда? У, скажіть, у вашого ласка, каналу Сербіна. Буде добре. Пані Сербіна, скажіть, зараз. Будь ласка, так. В чому у мене буде добре? У всьому. Катенька, у чому ви хочете, щоб у вас було сьогодні все добре? От хочу, щоб у мене все було добре, щоб я вийшла на вулицю після ефіру. За принца поки що рано, Кать. Поки зірки кажуть, що треба рано почекати. Рано виходити, треба почекати. Треба почекати, але недовго, Кать. Знаєш, той, хто чекає, він всього дочекається. Значить, чекайте і буде вам. Так, значить, я ось бачу, у мене натальні карти. Ні, це звичайні карти. Наталі, зараз Сербіна Зіркова розкладе нам карти так. І розкаже, що ж нас чекає. Значить, що вас сьогодні чекає? Дивіться, Катінка, мені потрібна дуже сильно ваша допомога. Я вам зараз флюїдами буду всю свою інформацію давати. Зараз буду ловити зірок. Значить, що у нас сьогодні у Овна? Я з вашого дозволу картами просто я зараз відчуваю вже всю енергетику. Зараз, секундочку. Значить, у Овна сьогодні можливий кар'єрний виток. Раптом з'являться сили і натхнення. Бачу, що біля нього однодумці є. Насолоджуйтесь процесом. Сім'я у Овна не обійдеться без переживання драм, але не реагуйте різко. Сім'я – то святе для Овна. Любов вам легше скористатися улюбленою порадою психологів. Полюбіть себе і світ вас теж полюбить. Бачите, як у Овна все сьогодні складається дуже добре. В принципі, як і у вас, Катя. Сербіна Зіркова, що значить я полюбіть себе і усі вас полюблять? Ну, треба робити наступне. Зараз дивіться, ви коли встаєте зранку, ви приходите до дзеркала, заходите в ванну, отак от дивитесь на себе, кажете, Боже, яка я сьогодні красива. Ой, ну ви точно сьогодні зранку так собі сказали. Точно, така яскрава. Можна зробити вам комплімент? Можна? Давайте, робіть. Надзвичайно, неймовірна Сербіна Зіркова, просто. Я впевнена, що у вас багато шанувань. Ой, не виходьте сьогодні одні з будівлі нашого приміщення, тому що просто відбою не буде. Ледь пройшла по каналу, бо у вас тут такі хлопці ходять, особливо оті, що режисери, слухайте. Треба їм потім гороскоп скласти. От тепер ви мене розумієте, чому мені так подобається моя робота? Так, Катінька, хто ви по знаку зодіака? Я по знаку зодіака стрілець. Що там мені зірочки б навіщували? Ні, Катінька, про стрільців потім. Зараз поговоримо. Потім не про моя тельців. Черга. Так, стаю в чергу. Так, давайте. Добре. Далі в нас іде телець. Я впевнена, що тільці нас зараз дивляться. Так, от що зірочки віщують тільцям? Робота. Можливий новий кар'єрний виток. Це у Овнів, у тельців, можливо, теж. У тельців сьогодні також. Слухайте, ви зірвете банк сьогодні. Ну, нічого собі. Досягнете своєї фінансової мети. Це мені Сербіна Зіркова зараз говорить, це ментально, так? Я читаю так, її думки. Катя, я навчила Катю, до речі, читати думки. Так, досягнете своєї мети. Сім'я, відстоюйте свої ідеї, але вчіться прислуховуватися. Приймайте іншу точку зору, це тільки поліпшить загальний результат. Слухайте, і вас почують. Так. Це рекомендація від Сербіни Зіркової. Ви повинні розуміти, що якщо ви хочете щось сказати, вас обов'язково повинні почути. Тому кажіть, і вас почують. Сербіна Зіркова, от зараз скажу найголовніше про любов у тельців. Не пропустіть сигнали появи великої сильної любові. Не переплутайте їх з дисбактеріозом раптом. Ну, буває так, в животі щось буркне і думає, що це сигнал з космосу. Метелики в животі точно будуть махати своїми крильцями вам у березні. До речі, Сербіна, хто ви за знаком зодіаку? Я Овен.
Овен, то я це Овен. Про вас, до речі, було. Ну, перший, але ж ви і так самі усе знаєте, перший знак, правда? Перший знак – це, звісно, про мене. Я ж собі не можу поганого нічого напророкувати. Ну, як пророкувати? Я бачу по зіркам, натальні карти складаю. Іноді я можу про це заснути, але не біда. Все одно у Овнів усе хорошо. У вас, до речі, тут такий хлопчик бородатий, красивий працює. Я не пам'ятаю, як його... Макс, здається, що з тобою завжди, да? Так, хороший. Дасть мені потім його телефон. Десь втік. Вас побачив і втік, злякався. Від мене не втече. Розумів, що правду скажете, розумієте? Від Сербіни Зіркової ще ніхто не втікав. Ніхто не втікав і не втече. Так, хорошо, про тельців сказали, давайте про близнюків зараз скажемо. Так, я знаю, ну, що у вас є графіка, покажіть. Це мій улюблений знак, я зараз по картам подивлюсь, чи все буде нормально. Так, у близнюків сьогодні воля до перемоги. Ось що ви будете відчувати. І використовуйте цю енергію, щоб досягти своїх амбітних цілей, бо ви ж ті ще амбітники. Тільки не починайте порівнювати свої досягнення з успіхами партнера в сім'ї, якщо ви досягли в порівнянні з самим собою, і не забувайте, що вся справа в подорожі, а не в пункті призначення. Щодо любові, любові буде багато, навіть дуже. Головне, щоб вам сили вистачило. Ох, багато любові, багато і навіть дуже. Mm-hmm. От, Сербіна, ви любите багато любові. Так, любові так. Багато, аж через край. Mm-hmm. Да. Що допомагає він вам у таких ситуаціях? Ну, по-перше, це правильні думки. Так. Я думаю, завжди правильно. Ну, по-перше, по-друге, я знаю, що я красива. Так. Ну, але добре, що ви погодились. Багато, любові мене колись багато. Одна ведуча не погодилась, так потім зірки були не на її стороні. Ось так, друзі. Якщо в понеділок ви мене тут не побачите, знаєте, в чому причина. Знаєте, буде вести програму Сербіна Зіркова. З Максом. Терпеним. Максим, так, да, красивий, нічого такий пацан. Класний пацан. Ні, ти теж нічого, ти красива, ти мені нравишся. Правда? О. Так, Катя, я вже бачу, що треба наступний знак казати. Так. Давай, давай, кажи, я тобі зараз флюїдами надаю. Флюїдами. Раки, зараз слухайте уважно, зараз будемо про вас говорити. Робота. До кінця місяця, ймовірне, підвищення для вас. Або збільшать оклад, або дадуть премію, як мінімум похвалять. Ха-ха-ха. Звісно, вас це дуже влаштує. Сім'я. Вам вдасться вийти на новий рівень пошани та розуміння з партнером. А любов? Мені знаєш, що подобається, Сербіночко? А що ти мені тикаєш? Що це ти мені тикаєш в ефірі? Вибачте, вибачте. Знаєте, Сербіночко, що мені подобається? Що сім'я і любов у нас ідуть окремо. Гиркаємось, так? Бува, бува. Так от любов. А якщо ви любите раки і улюблені, до того ж давно разом в березні потрібно влаштувати гарну розвагу. Щось, що не відкладається, не вкладається взагалі в рамки вашої звичної рутини. Ось так, потрібно щось змінити, тому що ну що ж постійно одні макарони з котлетою та й макарони з котлетою. Потрібно щось вигадати дивовижненьке. От, наприклад, отаку зачіску зробити, пофарбуватися яскраво, як наша Сербіночка. А якщо ви любите раків, то я можу порекомендувати, де вони дуже вкусні, варені. А варені. Так, у всіх у все хорошо. А ще гору, де вони свистять. А ще не на горі... знаєте, Макс вам не розповів про це? У нього хороші прикмети. Хороші, особливо хороші. Мені подобається його прикмета, це коли рак на горі свистить. Я б оце з ним посвистіла там, з раком і з Максом. Я йому передам. Передай, пожалуйста. Макс, да, о, да. Ховайся, так. Макс, біжи, біжи подалі. Я тобі зараз біжу. Тобі що, мало що зірки напророкували? Так, ну все, мовчу, мовчу. Дивись мені. А що там по левам у нас? По левам? Леви. О, зараз лев дивиться, такий гарний чоловік лев. Він хоче знати, що чекає його далі. Чи зустріне він таку імпозантну жіночку, як ви? Так, імпозантних таких, як я, вже нема. Ну добре, значить, що зустріне тоді, розкажіть. Давайте так, зараз, що мені кажуть зірки? Ой, зірки, що мені кажуть сьогодні? З приводу лева, значить, до роботи, до середини березня ви замислитеся про сенс усієї вашої бурхливої професійної діяльності і запитаєте, а на що воно мені все треба? Так, отут важливо чесно собі відповісти, бо може бути зміна в кар'єрі. Ага. Так, за сім'я, бажання спілкуватися, підтримувати і надихати. Значить, все буде нормально у лева в сім'ї, тільки не речіть. Якщо щодо любові, якщо лев самотній, можливо, головне, зустріне когось цікавого. Тобто у лева буде все добре сьогодні. Ну все, я спокійна за левів. Просто спокійна за левів. А от за діву, не знаю, чи спокійна. Слухайте,
Робота у дів. Ви будете домінувати і боротися за звання найкращого. Ви точно переможете у цьому змаганні. Сім'я. Ви зможете зовсім інакше знаходити вихід з конфліктної ситуації. Будете більше доброти проявляти, розуміння та співчуття. А от любов, не відганяйте, будь ласка, питання, які виникають. Чи є між вами справжня повага? А велика любов? А велика підтримка? От запитайте це, будь ласка, і відповідь отримаєте вже зовсім скоро. Ось так, діви. Ой, як казав Михайло Поплавський, вже, звісно, не юний, але той ще орел. Орел. Любов – то велика сила, так. Любіть один одного щиро, так. Давайте далі будемо йти. Терези. Давайте, да, будемо про Терезі. По Терезах пройдемося. По Терезам пройдемося, що у Терезам віщують зірки. Вміння підтримувати, безкорисно допомагати і здатність радіти тому, що іншому стало трохи легше, саме такий ви керівник. Це що у вас по роботі буде сьогодні? По сім'ї. Ви зможете зовсім інакше знаходити вихід з конфліктної ситуації, будете більше доброти, розуміти один одного та співчувати. Це теж сімейна традиція у вас тепер буде з сьогоднішнього дня. Любов, невідомість більше не лякає. Хочеться спробувати щось нове в любові. Будьте обережні, бережіть себе. Зараз, на жаль, пандемія. Використовуйте маски. Так, обов'язково здоров'я – це найголовніше. Найголовніше, пам'ятайте про це. І про гумор не забувайте. До речі, скорпіони. Робота. Вам буде легше залишити минуле у минулому. Хай воно і залишається. І повірити в майбутнє. Принаймні всі його обіцянки і не лякатися власних сподівань. Змінюйте роботу. Не бійтеся, вас там також оцінять обов'язково, тому що ви талановитий. Сім'я. Якщо ви в партнерстві і щасливі, направте всю енергію на кохану людину і творчість. А от любов, ви будете сміливо висловлювати почуття, не приховуючи прагнення до близькості і глибших, серйозних стосунків. О, який романтичний прогноз від Сербіни для скорпіонів. Ну, взагалі. Я старалася, ще так. Ще й весна, ще й коти під вікнами кричать. Ой, а коти цвітуть вже, бачили? От так цвітуть. Так, усе сходиться у цьому, розумієте? У вас такі камери хороші, мені так нравляться. Так, так. Ой, вашу затишку дуже гарно да, видно. Видно. Дуже видно. Гарно. Хорошо. Волосечко поблискує. Ого-го. Так, ну так, мені подобається. У вас дуже гарна команда, ви мене дуже красиво знімаєте, дивлячись на те, що я не спала всю ніч. Так, ви казали, що ви стрілець, так? Так. Так, наступний гороскопчик то для вас, Катюнь, то я спеціально готувала. Ой, я вже боюся, от правда, боюся. А ти не бійся. Зараз щось як напророчити мені оце, а я потім так, буду хвилюватися. Катюша, в роботі ви зможете розслабитись, дозволити собі робити те, що хочеться. Серйозно? І отримаєте задоволення, і не будете соромитись цього. Ну, я б з Максом так же само розслабилася, звісно. Правда? Ви хороші, а ще не розслабилися. Значить, що у вас по сім'ї? У вас по сім'ї абсолютно все добре, тут навіть нема чого додати, просто клас. У любові ви дуже потребуєте людину, яка по-справжньому розуміє вас. Катінька, це все неправда, то я щось переплутала, все у вас нормально по любові. Абсолютна гармонія у вас. І людину потребує, яка розуміє, звісно, а чому би ні? Ну потрібно ж, ти розумієш, завжди потрібно відчувати одне одного. Звісно. А не казати, все, сьогодні твоя черга мити посуд, або сьогодні твоя черга прибирати. Потрібно розумінням ставити. Покажеш мені того, хто тобі таке сказав, я йому зроблю. Добре, добре. Я йому нагадаю. Козиріг. Так, Козиріг мені таке сказав. А от у нього в роботі з великими планами і ще більше сильними бажаннями рухайтесь по кар'єрних сходах. Сім'я, теплі та міцні стосунки – ваш пріоритет. Любов, не рекомендуємо боротися з собою. Починайте будувати будинок з тим, кого любите. Не обманюйте себе. Правильно, Сербіна? Так це потрібно розуміти? Так. Потрібно не обманювати себе, а до кого душа, тіло ваше прагне, от з тим і бути. Тому що життя у нас одне і коротке. Чому його марнувати на те, що не ваше? Так, не марнуйте своє життя, абсолютно не марнуйте. Давайте будемо йти далі, давайте вже завершувати гороскоп. Хто в нас далі? Козиріг у нас далі. У нас далі Водолій. А, Водолій. Козиріг, от зараз я і сказала якраз про нього, розумієте? Ну добре. Чи ви щось не досказали?
Чи там щось не те? Ні, Катя, все там нормально, все хорошо. Зірки кажуть, що у всіх сьогодні все хорошо. Давайте, водолій. Перше те, що хочеться вам від зірок передати, поменше лийте води, кажіть більше по ділу. Значить, згадайте, що все ваше життя – це гра, це з приводу роботи. І грайте собі на повну катушку. Сім'я – важливо проявляти подяку різним способом. От ваша дружина вам посміхнулася, подякуйте, купіть їй кольє з діамантами. Значить, що з любові? Якщо ви будете подобатися гроші. Не тільки іншим, але й собі. Ото й любіть себе і не забувайте про себе красиво. Ох, які гарні поради просто, які гарні поради. А я далі ще про риб розкажу. Робота – це не розвага, ви справді гідні кращого. Відстоюйте свої інтереси. А от сім'я, співчуття та щире прощення тепер не здаються вам ознакою жертви в родині. Ви стали мудрішими, це значить. Любов, прийміть факт, що минуле залишилося в минулому, а ви відкрили нову любовну сторінку в історії. Так, всі молодці, послухали гороскопчик, зрозуміли, що все буде у всіх сьогодні добре, зірки настроєні тільки у нашу пользу. Думаємо про те, що все буде позитивно, це я вам як спеціаліст з великим стажем кажу, що зірки ніколи не брешуть, можете мені повірити, я теж не брешу. А у всіх все буде добре. Я вам скажу, що мені дуже сподобалося говорити про те, що віщують нам зірки Сербіною зірковою. І я думаю, що я її буду запрошувати ще. Кожного дня ми вам будемо говорити, що потрібно робити і взагалі на що звернути увагу, отак як там зверху нам підказують. Це була наша рубрика «Що віщують зірки». Ну, а як інакше, не могли ми вас залишити без корисних порад, цікавої та актуальної інформації. Правда тут, YouTube. Ну, ви все самі знаєте. Дивіться і будьте з нами. Так, бігом підписуйтесь і не забудьте поставити дзвіночок, бо як не поставити дзвіночок, прийду до вас.